Харківське державне підприємство «Завод імені В'ячеслава Олександровича Малишева, зім розпочинає виконувати новий контракт на ремонт парку танків Т-80УД, який був підписаний у лютому місяці 2021 року в рамках міжнародної виставки озброєнь. 2021 між ДК «Укрспецекспорт» та Ісламською Республікою Пакистан на загальну суму 85,6 мільйонів доларів. Також наприкінці травня зім отримав нове замовлення від Ісламської Республіки Пакистан на ремонт танків Т-80 і постачання двигунів та запчастин до цих машин. Вартість цього замовлення складає майже півтора мільярда гривень.